Ярмарки, різні торговиці та інші ініціативи Хмельницька початкова школа номер 2 впродовж весни організувала 5 заходів, на яких вдалося зібрати кругленьку суму коштів. Ми збираємо і напряму на фронт передаємо і той сухий душ, і харчі, і білизну, тобто все, які є запит від хлопців, ми напряму це все передаємо. Зараз весною ми провели знов ряд ярмарок, їх було 5 штук, і ми зібрали більше, ніж 200 тисяч. Ми передали це все сюди, і були закуплені дрони. Ці дрони були привезені, показані батькам і учням якраз таки 31 травня на останньому дзвонику. І дійсно і учні, і батьки мали змогу розписувати їх, потримати в руках. І батькам було дуже приємно, що вони бачили зворотній зв'язок, вони бачили, що дійсно вони кошти перераховували, тому що це робили вони. Вони перераховували кошти, відповідно, вони побачили, що за ці кошти було зроблено. Всі виручені кошти заклади освіти передали волонтерам Поділля, які і займались виготовленням бойових пташок. В рамках проєкту спеціалісти розповідали для дітей, що таке безпілотники, наскільки вони важливі, аби виграти війну. Враховуючи вік учнів, без якихось особливих кадрів, просто ураження якоїсь броньованої техніки, ефектне ураження різних таких систем спостереження або пункту зборів тих орків. І знаєте, коли діти переглядали ці відео, як ефективно наші військовослужбовці знищили російські танки, дороговартісні якісь системи артилерійських установок, гради, сонцепьоки, подекуди в залі навіть були аплодисменти. Більше півсотні навчальних закладів долучилися до збору коштів на FPV. Вони назбирали просто величезну суму коштів, 2 мільйона 145 тисяч гривень, еквівалентна 214 дронам, які ми сьогодні звітуємо громаді. За словами Ольги Кшановської, допомагають армії дошкільнята та школярі ще з 2014-го, а з 2022 року ця підтримка тільки посилилась, тому вже думають над новими проєктами. Тут дійсно питання не в коштах, тут питання в єдності, тут питання формування того патріота, який буде захищати і відновлювати нашу територіальну цілісність. І також хочу сказати, що це великий вклад для розвитку національно-патріотичного виховання, оскільки це така, знаєте, наочність, коли ти просто донатиш і ти не розумієш, на що йде цей донат, а тут реально наочність, коли представники волонтерів Поділля привозили дані дрони, дійсно ці емоції, коли діти їх беруть в руки, навіть і дорослі, не всі ж педагоги мали можливість побачити цей дрон і потримати в руках. Коли це все відбувалося, дійсно донати збільшувались. Минулого року благодійний фонд «Волонтери Поділля» анонсував про збір та передачу військовим 1000 FPV-дронів. Наразі ціль виконано і перевиконано. На сьогоднішній момент ми з гордістю можемо сказати, що всіх дронів було виготовлено і передано майже передано. 1500 штук. Ви собі можете просто уявити, це неймовірна кількість цих бойових пташок, які допомагають в першу чергу нашим військовим, рятуючи їхнє життя, а вже потім вони знищують ворога. 1500 дронів – це тільки сам FPV-дрон. Ми мусимо врахувати, що до кожного FPV-дрона йде декілька батарей для того, щоб він ефективно використовувався. Йдуть щогли для ретрансляції, допомоги керування дроном і інше обладнання дороговартісне. Тобто це все було зібрано містянами нашого міста, не тільки, і з-за кордону допомагали. Але переважна більшість – це комунальні підприємства, це приватні особи, це заклади нашої міської територіальної громади. Тільки зараз 150 дронів, це дві партії, 50 і 100, заїжджає в Україну, і в режимі реального часу вони перетинають кордон цієї ночі, вони перетнули і їдуть в напрямку міста Хмельницького. Тобто цей весь конвейер запущений як годинниковий механізм і працює з дня в день. І підкреслюю, 100% донатів лише на закупівлю запчастин. Все решта – це волонтерська альтруїстична робота для допомоги фронту.